Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олексій Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. Про путінські сили на Донбасі відводять лише незначну частину танків, інші маскують. Хто з нами, той наш друг. Верховна Рада дозволила іноземцям служити на боці України. Охорона повітряної брами в аеропорту Бориспіль почала нести службу нова поліція. Сепаратисти заявили про перенесення своїх виборів. Ватажки російсько-терористичних, квазіполітичних, злоякісних новоутворень на території Донбасу перенесли свої плебісцити з 1 листопада та 18 жовтня на наступний рік. Як повідомляє «Українська правда», заява з'явилася у вівторок на шпальтах сепаратистських ЗМІ. Президент Петро Порошенко заявив, що скасування бойовиками псевдовиборів відкриває шлях до повернення України на Донбас. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Президент зазначив, що це наслідки скоординованих дій України і наших партнерів на переговорах у Нью-Йорку і Парижі. Остання доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат. Про це розповів на традиційному брифінгу речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. У понеділок вздовж лінії фронту не було зафіксовано обстрілів з боку путінських посіпак. Водночас поблизу Трьохізбинки Луганської області через Сіверський Дінець переправилася ворожа диверсійно-розвідувальна група. Українські військові оперативно виявили загін противника і змусили їх відступити. Під час переслідування ворога був поранений український військовослужбовець. Також було зафіксовано три польоти ворожих безпілотників поблизу Мар'їнки та Маріуполя. Сьогодні продовжується передислокація українських танків з передових позицій у Луганській області, повідомляють у штабі АТО. Довгоочікуване перемир'я дозволяє реалізувати практичну частину відводу техніки і озброєння калібру менше 100 мм від лінії розмежування. Варто додати, що відведення техніки і озброєння не зменшує обороноздатність українських підрозділів, а сили і засоби за потреби можуть бути швидко повернуті. Водночас решта особового складу антитерористичної операції і надалі знаходиться на своїх позиціях і несуть службу у повній бойовій готовності. Північніше Луганська. Російсько-терористичні війська демонстративно зображають відведення техніки. Про це пише координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук у Фейсбуці. На кожній ділянці в районі населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Весела Гора, Слав'яно-Сербське і Жолобок помічено відведення груп техніки по 3-5 танків, тоді як по 10-15 залишаються на цих же ділянках. Техніка замаскована найчастіше в лісосмугах, заявляє Тимчук. За даними інформаційного спротиву, незаконних збройних формувань триває ротація так званих радників із числа кадрових військовослужбовців Росії. Верховна Рада ухвалила законопроект, який дозволяє іноземцям служити за контрактом в Україні. За відповідне рішення проголосувало 229 народних депутатів. Документ дозволяє іноземцям служити в Збройних силах України, не отримуючи громадянства. Окрім того, тепер вони матимуть право на соціальну допомогу. Ініціатори закону прогнозують, що завдяки його ухваленню можна буде сформувати кілька боєздатних та вмотивованих підрозділів рівня батальйону, зменшити людські та матеріальні втрати України від бойових дій, декриміналізувати діяння, що не є суспільно небезпечними і відбуваються у зоні АТО. «Укроборонпром» представив нову розробку – легкий гвинтокрил «Лев-1», який дозволить швидко евакуювати поранених і постраждалих. Для його посадки та зльоту не потрібен спеціально обладнаний майданчик, повідомили у прес-службі розробника. «Лев-1» може здійснювати патрулювання і пошукові роботи, піднімає до півтонни вантажу, а невисока гучність робить його малопомітним для ворога. У кабіні три місця, машина обладнана двома евакуаційними боксами. За повідомленням «Укроборонпрому», у разі потреби гвинтокрил може бути обладнаний легким озброєнням. І сьогодні Верховна Рада визнала статус сімей загиблих під час Революції Гідності та надала їм соціальні гарантії. За прийняття закону проголосували 239 народних депутатів. Цим документом депутати внесли зміни до 10 статті Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Закон визначає статус сімей загиблих або померлих внаслідок поранень, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень, одержаних під час участі у Революції Гідності, та надає їм соціальні гарантії. При цьому закон не поширюється на членів сімей загиблих міліціонерів та інших силовиків, які брали участь у протистояннях.
Величезний пустир на вулиці Василя Порика у Подільському районі перетворився на нову зелену зону. Замість занедбаної території там тепер нові лави, квіткові клумби та пішохідні алеї. На урочисте відкриття приїхав мер Києва Віталій Кличко. Він символічно висадив у новому сквері декоративну сливу та наголосив, що важливо не тільки відкривати нові зелені зони, але й підтримувати їх у належному стані. Міський голова зауважив, що цього року Київ відремонтував 38 зелених зон і створив 18 нових скверів. Цього тижня відкриється ще 3 сквери, 11 об'єктів на стадії завершення. Мер наголосив, що чи не вперше у столиці нові зелені зони почали з'являтися на місцях колишніх несанкціонованих звалищ, парковок, будмайданчиків. Наприклад, сквери на вулиці Серафимовича, Зої Гайдай та Героїв Дніпра. Вперше за багато років, за 10 років, ми виділили суму 128 мільйонів на ЗНБУД. Розуміючи те, що ми повинні інвестувати в інфраструктуру, паркову інфраструктуру, яка повинна бути сучасною. Ми зараз відкриваємо сквери на місці незаконних забудов. Ми робимо все для того, щоб територія біля будинків була зеленою, а не закатаною в асфальт. Тут була така занедбана територія. Ми тут зробили зелену зону, проложили 1000 квадратних метрів дорожок, посадили 35 деревьев, 15 лавочок, 15 урн. От зробили таку зону відпочинку комфортного для людей. Цього року дуже багато приділяється уваги саме відновленню таких об'єктів рекреаційних, які довгий час, багато років на них не звертали увагу. Близько 50 об'єктів отримали, отримують або отримують до кінця року реконструкцію, реновацію або капітальний ремонт. Від сьогодні в аеропорту Бориспіль почала працювати нова поліція. 80 патрульних чергуватимуть у 4 зміни, по 20 правоохоронців у кожній. Їхнє завдання – охорона громадського порядку у терміналі Д, на прилеглій площі та на трасі Київ-Бориспіль. У терміналі Д для працівників патрульної служби облаштована кімната чергової частини та кімната відпочинку. У складі зміни перебуватиме 2 автопатрулі. Один із них об'їжджатиме привокзальну площу та контролюватиме, щоб водії не паркували машини у заборонених місцях. Другий охоронятиме трасу Київ. У Бориспіль, повідомляє прес-служба МВС. Також сьогодні у Бориспілі розпочинається набір до лав патрульних поліцейських. Те, що ми запускаємо патрулювання по швидкісних трасах, це перший крок. Наступна швидкісна траса – це буде траса в Житомирі. Ми далі проводимо реформу української поліції. І крок за кроком ця реформа почалася з Києва, і вона дійде до району, до села, як зараз вона буде проходити в Бориспільському районі. Надоело беззаконня і дійсно хочеться щось поміняти в цій країні, тому сюди і пішов. З допомогою, скажімо, своїх сил, своїх знань, плюс тих законних знань, які полагаються по-правильному, доводити справу до кінця, а не кидати, не вішати руки на полпути. У мене на цьому все. Зараз новини спорту з Євгенією Золотоверхою, а наступний випуск дивіться о 19-й. Будьте з нами. В ефірі «Спорт. Мої вітання». З хорошим настроєм та бойовим духом готується молодіжна збірна України з футболу до чергових матчів відбору на Євро-2017. 8 жовтня в Черкасах підопічні Ковальця зустрінуться зі збірною Ісландії, а вже 13-го на виїзді зіграють проти Франції. На навчально-тренувальний збір головний тренер збірної Сергій Ковалець викликав 24 футболісти. Серед них і 2 легіонери – Владлен Юрченко з Байера та Олександр Зінченко з Уфи. Є в команди одна втрата – динамівець Микита Бурда. У нього травма. Про невдачу першого матчу відбору, коли жовто-сині на останніх хвилинах поступилися Македонії, хлопці забули, адже час нових протистоянь. Тим паче, що суперники Ісландія та Франція напрочуд сильні. Наразі головне налаштування – Ісландія. Хороша команда, гравці, які мають досвід в норвезьких, датських клубах, ісландських, грають в дорослий футбол. І важливо, щоб наша гра була на хорошому рівні, хороші емоції і в плані організації дисципліни. По результатам видно, що команда серйозна, йде на першому місці, аби грали Францію. Це команда, яка претендує на перше місце в нашій групі. Это главный конкурент наш, и мы должны проявить себя с хорошей стороны против них. Румуны
трибуни судитимуть матч Македонія-Україна у відборі на Євро-2016. Головним рефері матчу призначено 35-річного арбітра Овідію Хацигана. Він же мав досвід роботи з українськими клубами. У 2013-му Хацигана судив матч Шахтаря з Реал Сосьєдадом. Тоді гірники перемогли 2-0. Нагадаємо, матч Македонія-Україна відбудеться цієї п'ятниці о 21:45 за київським часом. А на головній вулиці країни відзначили Всесвітній день ходьби. Це спортивне свято проходить у перші вихідні жовтня і виводить мільйони учасників різного віку і фізичної підготовки по всьому світу на вулиці для наочної демонстрації того, що активне життя доступне кожному, незалежно від статі, віку, віросповідання чи кольору шкіри. На Хрещатику це свято відзначило більше тисячі прихильників здорового способу життя. Символічну дистанцію у 3 кілометри спортивним кроком подолали і маленькі діти, і літні люди. Всемирный день ходьбы проходит уже в мире больше 20 лет. В Украине уже стала традицией проводить, уже третий год подряд мы проводим этот праздник. Очень демократичный, интересный. Здесь нет каких-то ограничений ни по возрасту, ни по правилам ходьбы. Здесь самое главное – это выйти на площадь, встретиться с людьми, с друзьями и пройти определенный километраж. И у нас сегодня есть дети 2 годика, есть ветераны спорта, есть людям, которым за 90 лет. Ну а наразі це все. До зустрічі.